від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. Андрій Григорович народився в місті Житомирі, проживав також у місті Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 28. В цій школі він неодноразово був учасником багатьох наукових олімпіад, саме з таких природничих наук, як хімія, фізика, також біологія. Андрій Григорович пізніше навчався в Поліському національному університеті на технологічному факультеті, який закінчив у 2016 році і здобув вищу освіту. Пізніше працював на Житомирському маслозаводі «Рудь». Трошки пізніше, вже після цієї роботи, він приїхав на постійну роботу за кордоном. Володів іноземними мовами, зокрема польською, англійською мовою. У зв'язку з початком повномасштабної російської збройної агресії Андрій Григорович прийняв таке рішення, щоб стати до лав Збройних сил України для захисту наших мирних сіл, наших міст, нашого міста, всієї України. У вічній роботі за Андрієм Григоровичем залишилися його мати, сестра, батько, рідні, близькі і бойові побратими. Ти ближче для молитви. Рідні слава.